Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Щирої посмішки, добрих думок та сонця в душі вам бажають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Понад 13 тисяч нових інфікованих за минулу добу в Україні. Померло 473 людини. На Дніпропетровщині – 1032 нові ковід-хворих. У нашому регіоні за день понад півсотні померлих. Медики продовжують наголошувати – вакцинація – єдиний спосіб вберегтися від тяжкого перебігу хвороби та смерті. В області імунізувались вже понад 1 765 000 людей. Двома дозами – більш ніж 710 тисяч. Майже 3 мільйони доз вакцини «Модерна» від дитячого фонду ЮНІСЕФ надійшли в Україну. Препарат безкоштовний. Також доставили понад 7 мільйонів доз вакцин різних виробників. Це Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Sinovac. Не вакцинувався – зась навчати дітей. Відсьогодні керівники навчальних закладів Дніпра будуть відсторонювати від роботи працівників, які не щепилися. Уже є майже сотня таких розпоряджень, але антивакцинаторів не звільнятимуть. На час відсторонення вони не отримуватимуть зарплатню, заміну таким вчителям знайдуть. Загалом у навчальних закладах Дніпра 94% персоналу мають зелений сертифікат. На 15 листопада будуть двічі щеплені вже 99%. Кажуть у міськраді. На сьогодні в половині шкіл Дніпра весь персонал щеплений, і це дозволяє їм працювати у звичайному режимі. Інші ж на дистанційці. Вчителі, які отримали лише одну дозу вакцини, мають робити ПЛР-тест, аби ходити на роботу. У нас є ще категорія 36 працівників, які, наприклад, мають одну дозу, але вони приносять ПЛР-тест, їх небагато, але 72 години, тобто вони мають право працювати у закладі, маючи такий ПЛР-тест. Що у нас є категорія, це ті працівники, а їх у нас на сьогодні 207, які мають протипоказання, або абсолютні протипоказання, або вони перехворіли і мають протипоказання на відтермінування на деякий час. Я хочу зазначити, що такі працівники мають принести, ми знаємо, довідку, вона форма її називається 028, де сімейний лікар вкаже, на який термін буде відтерміновано, або це буде абсолютне протипоказання. Вакцинуйся або звільняйся. У Нью-Йорку сотні працівників муніципальних служб влаштували акції протесту проти примусової вакцинації. Натомість у Німеччині вакцинальна кампанія активно просувається. Наразі імунізовані 70% населення. Це мінімізує темпи розповсюдження хвороби, констатують лікарі. Тож на Різдво в Україні планують поновити традиційні ярмарки. Як живуть з короною у Німеччині, Литві та Сполучених Штатах? З тамтешніми мешканцями спілкувалась наша Марія Требушенко. Хочеш ходити на роботу, відвідувати розважальні заклади та лікарні – вакцинуйся. Такі правила нині діють чи не в усьому світі, і Німеччина – не виключення. Жорсткі карантинні обмеження посприяли збільшенню вакцинованих громадян. Зокрема, якщо неімунізований захворіє на коронавірус, йому доведеться йти в неоплачувальний лікарняний. Я навчаюся і працюю. На роботі усі колеги вже мають по два щеплення, і там, де я навчаюся, також усі мають вже імунізовані. І в нас не було таке, що усі мусять, да? Нам сказали, що ви маєте можливість краще зробити, але я не чула таке, щоб хтось не хотів, не бажав. Наразі в країні дводозно імунізовані практично 70% населення, а це майже 55,5 мільйони людей. Завдяки зниженню темпів зараження цьогоріч дозволили проведення традиційних різдвяних ярмарків. Новина, яка дуже радує усіх мешканців нашого міста, те, що в нас цього року таки відбудуться різдвяні базари. Тобто минулого року це заборонили через корону, цього року таки дозволили, але там також будуть діяти ці правила 3G. Тобто можуть туди потрапити лише ті, які відповідають вимогам. Проте охоче роблять щеплення від ковіду не всі. Зокрема, у столиці Литви Вільнюсі мешканці виступили проти рішення влади запровадити обмеження для громадян, які не щепилися. В день біля будівлі парламенту зібралися майже 4,5 тисячі протестувальників. Люди почали устраивать мітинги. И они добились того, что хотя бы к врачу нужно идти просто, можно прийти просто так, без вакцинирования, без сертификата. И также работают маленькие магазинчики,
можно зайти любому, но большие там уже как бы универмаги, торговые центры, нужно, конечно же, уже с вакциной. Не оминуло обов'язкову вакцинацію литовських студентів. Потрапити до закладу освіти можна лише за наявності зеленого ковід-сертифікату або ПЛР-тесту. Студентам обов'язково вакцинуватися, тому що не на всі пари можуть пустити тільки з ПЛР-тестом. Не оминули масові протести антивакцинаторів і Америку. Влада деяких штатів затвердила постанову про обов'язкову імунізацію працівників муніципальних служб. Жителі Нью-Йорку вийшли на вулиці міста із плакатами і з написами «Ваш страх не повинен коштувати мені роботи, ні мандату на вакцинацію, та моє тіло – мій вибір». Спілка правоохоронців міста навіть спробувала оскаржити розпорядження місцевої влади. Однак позов відхилили. Проте такі радикальні заходи впроваджують не по всій країні. У Флориді там можна не робити тест, можна не носити маски, там бізнес за це не закриють. Навіть якщо бізнес дуже захоче там змусити своїх там робітників носити маски, то по штатському закону вони мають право обирати, носити чи не носити. То у Каліфорнії от, там строго, там тебе змусять зробити вакцину, якщо ти хочеш потрапити на ту чи іншу роботу. Наразі дводозно вакциновані понад 58% населення США. Це 192 мільйони людей. Крім цього, нещодавно адміністрація з контролю за харчами та ліками Америки затвердила використання вакцини від коронавірусу компанії Pfizer для дітей від 5 років. Марія Трабошенко, Володимир Туркулець, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». Наїхав на дитину. У Дніпрі біля одного з торговельних центрів десь о 17-й водій маршрутки збив дівчинку, яка переходила пішохідний перехід разом з батьками. Водій спочатку зупинився, аби пропустити пішоходів, і не дочекався, поки вони пройдуть, рушив. Алкотестер у крові водія спирт не показав. Семирічну дитину доправили до обласної дитячої лікарні. Ну, ребенка часто ставила скорое сопровождение папы. Был осмотрен мной, был осмотрен смежными специалистами по диагнозам ушиб голени. Нейрохирурги и нейрохирурги свою патологию они исключили. И ребенок с папой домой поехали. Штовхнув та обікрав. У Дніпрі на вулиці Кедріна в одному з під'їздів багатоповерхівки зловмисник під видом, що хоче допомогти похилому чоловіку зайти до ліфту, різко вирвав сумку, штовхнув його на підлогу і втік. У чоловіка травма голови. Знайти зловмисника у соцмережах просить донька потерпілого. Якщо маєте інформацію про місце знаходження чоловіка, телефонуйте за номером, який бачите на своїх екранах. Елемент оздоби та захист від вандалів. У парку імені Писаржевського встановили декоративний паркан. У міськраді зазначають, такі огорожі – західна тенденція. Дніпро ж старається йти в ногу з Європою. Паркан поставили із практичних цілей, щоб автохами не паркувалися на газонах та не псували насадження. Загалом від вандалізму страждає чи не кожен парк та сквер Дніпра. Найчастіше варвари розписують лайкою лавки або ламають їх. Смітять, розпалюють багаття у неналежних місцях. З вандалізмом по місту борються, встановлюючи камери спостереження, охорони і ось такі декоративні паркани. Парк Писаржевського – це перший парк, в якому було вирішено встановити декоративний паркан з боку поля. І я вважаю, що це буде дуже гарним прикладом для наступних реконструкцій парку. В парку «Зелений гай» за першу половину 2021 року вандалами нанесено збитків на суму 104 тисячі гривень. В парку Пісаржевського – 22 тисячі гривень. В парку Володі Дубініна – 26 тисяч гривень. Загалом на 152 тисячі гривень. Це остання інформація на цю годину. Наша команда вже працює над вечірнім випуском новин. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media та на сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, бажаємо вам вдалого дня та добрих новин!